для економічного зростання. Одна з перспективних галузей української економіки – сільське господарство, про що йшлося нещодавно на конференції, яку у Лондоні організував Європейський банк реконструкції та розвитку. Тетяна Ворожко розмовляла з директором ЄБРР з питань агробізнесу Жилем Мітаталем. Україна – світовий лідер з експорту олії, третій найбільший експортер збіжжя. Обсяг українського агробізнесу досяг 13,5 мільярдів доларів. Це саме те, що ми хотіли, аби почули інвестори, говорить Мітаталь. Сьогодні, коли Україна з'являється в новинах, це переважно погані новини. Ми хотіли показати бізнес-середовищу, публіці, що в Україні є і добрі новини, існує успішний сектор – це сільське господарство. ЄБРР, який є найбільшим фінансовим інвестором в Україні, вклав понад мільярд доларів в аграрний бізнес. Фахівці банку консультують українські компанії щодо підвищення якості продукції, пошуку нових механізмів фінансування, також допомагають вирішувати проблеми з органами державної влади. Компанії цінують можливість прийти до нас зі своїми проблемами, а ми вже можемо говорити з урядом, якщо в цьому є потреба, тому що уряд – акціонер банку. В ЄБРР бачить в українському агробізнесі як проблеми, так і потенціал. Одна з проблем – мала частка продуктів переробки в експорті. Сьогодні Україна експортує зерно і імпортує м'ясо, а м'ясо, по суті, продукт переробки зерна. В цьому немає багато сенсу. Вони мають не лише експортувати зерно, але й м'ясо, що, наприклад, робить Бразилія. І це вже відбувається. Нещодавно ми надали чимало кредитів у секторі птахівництва, тваринництва. Інша проблема – брак кваліфікованої робочої сили. Компаніям важко знайти гарних працівників, навчити їх. Кожна компанія вам це скаже. Не вистачає агрономів, людей з технічними навичками. Не вистачає також мостів, доріг, елеваторів. А от чого вистачає – корупції. Щоправда, її, говорить Мітаталь, стає менше. Більшість компаній, які прийшли з нами працювати, зареєструвалися на Варшавській чи Лондонській біржі, щоб мати певну ступінь захисту, на випадок, якщо уряд спробує перебрати їх акції або навіть власність успішних компаній. Це захист від великої корупції. Але компанії досі стикаються з вимаганням хабарів. Це дрібна корупція. Більшість з наших клієнтів говорять, що сталося значне покращення, але повністю корупція не зникла. А от потенціал практично безмежний. Зростання кількості населення, рівня якості споживання та глобальне потепління, яке посилюватиме харчову небезпеку в країнах, ближчих до екватора, усе це збільшуватиме попит на українські продукти харчування. А той факт, що український агробізнес формується зовсім не у парникових умовах, і йде йому на користь, вважає банкір. Цьому сектору певним чином пощастило, тому що вони не отримали перевагу у формі субсидій, як, наприклад, Росія, яка надавала багато субсидій своїм агровиробникам. Якщо ви подивитеся на баланс податків та субсидій, то ви побачите, що український агробізнес настільки ж конкурентноздатний, як і австралійський чи новозеландський. Аби збільшити частку експорту в країни ЄС, українським виробникам, особливо молочної продукції, треба покращувати стандарти якості. Але європейцям, які виходять з протестами, коли вважають, що уряд недостатньо їх субсидує, розслаблятися не варто. Щоразу, коли я їду в свою країну, у Францію, я показую якість бізнесу, яку я бачу в Україні, і говорю їм, що вони мають бути занепокоєні, тому що українці вже є і будуть ще сильнішими конкурентами. Їм треба до цього підготуватися. З 1 січня 2016 року, коли в дію вступить економічна частина угоди про асоціацію з ЄС, Україна цілком імовірно взагалі не зможе постачати товари харчової промисловості в Росію. Але це, вважають у банку, проблемою для українського агробізнесу не стане.